Шлей, депутат Бушлей, сказав, що цю вулицю асфальтувати недоречно, тому що там проживає тільки один колишній секретар міської ради Кушнірик. Зрозуміло? Зрозуміло. Я зрозуміло відповіла? Так, Ірина Георгіївна, дякую, я закінчу свою думку. Насправді, шановні жителі міста Чернівці, так все відбувається, на жаль, у нас в міській раді. Депутати – це якісь шкідники, які тільки намагаються зашкодити місту. Хоча вчора це питання стосувалося робочого питання, яке перший раз, напевно, за існування Чернівецької міської ради, виносяться об'єкти вже зараз, хоча пропозиція була зробити ще це в вересні, включаються до програми соціально-економічного розвитку. Дійсно, було від колеги зауваження. Але насправді це перекручується і по інших питаннях, там де депутати роблять гарні і слушні пропозиції, виносяться на громадський загал як негатив, виключно негатив від депутатського корпусу. Тому, Олексій Павлович, дуже важливо саме зрозуміти, які працівники міської ради встигли за ніч підготувати думку громадськості, що депутати роблять лише погано. Пане Богдан Ковалюк, депутат міської ради, скажіть, будь ласка, я як працівник міської ради, як член територіальної громади, як мешканець цієї вулиці, не маю права звернутися до депутатів міської ради? Ви мене позбавляєте цього права? Ні, не Тарас, по-друге, в чому було переключення? Скажіть, будь ласка, вчора депутат Башлей при розгляді цього питання заявив конкретно, що він вважає недоцільно асфальтовувати цю вулицю. Чому мешканці цієї вулиці не мали права сьогодні на сесії висловити свою позицію? Чому ви вважаєте це перекручення і щось не так? В чому саме було проблема тут? Дивіться, я зрозумів, що зараз асфальтувати вулицю, на якій ви живете, дуже важливо. Хоча хочу нагадати, що так, послухайте. Ірина Ігор, я закінчу. В травні місяці депутатами з громадськістю було внесено більше 100 об'єктів, які жоден з них не був зроблений. Відповідь на мій депутатський запит ще не надана. Тому я зрозумів, що вашу вулицю важливо, ви правильно зробили, що запросили громадськість, ми зараз зрозуміємо, чи потрібно це робити. Богдан Іванович, ви знаєте, я на відміну від більшості депутатів міської ради не маю власного транспортного засобу. І між іншим, від більшості мешканців цієї вулиці не користуюся 42-м маршрутом, а користуюся тролейбусом номер 4. Тому асфальтування цієї вулиці зовсім не стосується мого там проживання. Це два. По-третє, якби ви були депутатом, який слідкує за тим, як розвиваються події в місті, то бачили би, що мешканці цього мікрорайону, цих садових товариств зверталися до засобів масової інформації, до депутатського корпусу про те, що маленькі діти, які мають потрапляти в садочок, батьки з цими маленькими дітьми, що учні, які вчаться, враховуючи, що там працює 42-й маршрут, віддали своїх дітей в школу, тому що там поблизу такої школи не було, в центрі міста, не можуть добратися ні до шкіл, ні до садочків, тому що перевізник відмовляється їхати по дорозі неасфальтованій. Якщо б ви слідкували за конкурсом перевізників, там мешканці також висловлювали це бажання. Ви або не знаєте, або не слідкуєте, або слідкуєте тільки, не знаю, з якимись іншими округами. І депутат Башлей, там, де сестра його на окрузі, також депутат, міг би також знати про цю проблему. Все, дякую. Шановні колеги, будь ласка, Якимчук Наталія Яківна. Олексій Павлович, ми є... Якимчук Наталія. Так, все, тихо. Якщо можна, дивіться, є певна така джентльменська домовленість, і між депутатами так само. Якщо питання стосується особисто депутату, і є певний конфлікт інтересів, ми не виступаємо з цього приводу. Так само і просимо, якщо питання стосується чиновника, уникаючи конфлікту інтересів, не виступати з цього приводу. Ірина Ігоревна, у вас конфлікт інтересів, будь ласка, ви хочете щось додати? Від членів садівничого товариства, від мешканців мікрорайону. Я би хотів зауважити, таку от невелику проблему я виніс, сказав від імені наших мешканців, і в принципі бачу, що це дійсно можливий конфлікт інтересів, якщо навіть прізвищ я не називав. Та дійсно була інформація, наскільки вона була перекручена чи не перекручена, але, наприклад, коли стосувалося мешканців садового товариства «Сонячного» зробити роботу стосовно розворота автобуса 42-го маршруту, мешканці згуртувались,
заплатили гроші, завезли шутер і самотужки це зробили. Тому почувши, що якщо на розгляді сесії розглядається питання можливості прокладення асфальтованої дороги, то вибачте, мене інтереси і конфлікти інтересів депутатів не цікавлять. А безпосередньо є можливість, будь ласка, проголосуйте, якщо така можливість є, за це питання. Якщо дозволите, я продовжу. Так, будь ласка, яким чином. Ми все ж таки націлились на те, щоб гравійні дороги були заасфальтовані по всьому місту. І так само дивимося на і пріоритетність, і на стан доріг, і складність взагалі транспортних розв'язок. Тобто все враховуємо. Але враховується також питання ще пріоритетності того чи іншого, другого, третього, четвертого об'єкта. Ваш враховується в числі пріоритетних, тому я не розумію, в чому проблема. Дякую. Дякую. Бешлей Володимир Васильович. Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Багато років обирався депутатом від мікрорайону Калічанка. Я пишаюся з тим, що я там в цьому районі виріс і живу. І ви знаєте, дивно чути про цю проблему. Приємно, звичайно, що піднімаються проблеми району. Пан вийшов і озвучив їх. Дійсно, у нас район не асфальтований. До кінця є проблема не тільки на цій вулиці, але й на багатьох інших. На жаль, не знаю вас персонально, бо на прийом ви не приходили і звернень ніяких не надавали, але по суті ви праві, що треба асфальтувати всі вулиці на Калічанці. Але чому так гостро зараз вулиця Таджицька, ці 400 метрів, ну якби треба заасфальтувати в наступному році? Ну тут відповідь очевидна. Пані Карімова почала ходити пішки на роботу, а не бо її вже не возить кушнірик на службовому автомобілі, так як вони сусіди. Ну це так і є, так і це правда. Вона бідна, як всі мешканці Калічанки, має йти болоту. Але я вважаю, що це неправильно, коли чиновник такого рівня, радник міського голови, використовує своє службове становище, аби до себе до хати провести асфальт. Я не кажу персонально про чоловіка. Прикро це, звичайно. З приводу цієї вулиці, чому я говорю, що недоцільно зараз асфальтувати цей провулок, цю частину? Тому що у нас район ще не забудований. Насправді на цьому відрізку, щоб ви розуміли, дійсно знаходиться хата єдина Кушнірика, і далі вона закінчується хатою пані Карімової. Ще є декілька, звичайно, будинків, але це садові будинки, які, не знаю, переведені, не переведені під житло. Але район перспективний і буде забудовуватися, розвиватися. Зараз ми по вулиці Таджицькій проводимо разом з громадою воду. Вулиця дійсно перерита, там є болото, але її асфальтувати ще рано, тому що далі наступне будемо вести каналізацію по цій самій дорозі. Розумієте, зараз недоцільно асфальтувати вулицю, яку через 2 роки ми будемо розривати. У нас вже є такий досвід, на жаль, по вулиці Кобзарській. Коли ми заасфальтували, 1 мільйон виділили з бюджету, завдяки Віталію Михайловичу, сьогодні ми вже прийшли до того, що треба там було прокладати воду. Проклали воду, заробили асфальт. Але це не можна робити по цілому мікрорайону, верхньої Калічанки, тому що дійсно проблема, немає води, немає каналізації, тому передчасно ставити питання про асфальтування. Я прошу депутатів підтримати пропозицію і в наступному році виділити кошти на будівництво каналізаційного колектора, який ми почали будувати в цьому році. Потім збудувати внутрішньоквартальні мережі, водогони і відповідно каналізацію. Звичайно, і так само потрібно асфальтувати вулиці на Калічанці. Зокрема, в жахливому стані знаходиться вулиця Узбецька. Люди до багатоповерхівок просто не можуть проїхати вже фізично автомобілем, тому що ті вулиці настільки розбиті. Це єдиний під'їзд до будинків багатоповерхових на вулиці на Нижній Калічанці. Треба асфальтувати міжбудинкові проїзди. Регламент, будь ласка. Білоруська 22, 24, 25, Узбецька 11, Узбецька 3. Це дійсно там
ну, проживає сотні людей, і ці люди, виходячи з дому, так само, як пані Карімова, ходять по болоті, ламають ноги. Просто тут вже є каналізація і умови, і необхідність асфальтувати. Там ще передчасно. Пані Ірина, не переживайте, навіть якщо ви не будете радником, то я все рівно буду депутатом і обов'язково ми там засфальтуємо.